Факультатив, гурток.
У новому приміщенні класи теж були великі, світлі, але зовні. І потім до нас в четвертому класі приєдналися 10 учнів з вулиці. Бігун Віолетта, Бубалик Варвара, Розвик Люба, Довжик Іван, Торючук Анатолій, Торючук Микола, Мартинів Надія, Шевчик Володимир, Шевчук Іван, Шевчук Тетяна. В п'ятому класі до нас ще приєдналася Ліпачук Віолетта, і нас стало 33. Після восьмого класу нас залишився Юр Олег, він поступив у техніку. До вас, наша вчителька перша, що вела з собою у світлий сонячний клас. І обличчя свої на долоні зіперши, ми дивились на вас. Перша вчителька добра, терпляча, наче мама була немалим, а любов ваша щира, гаряча, зігрівала серця нам усі. Пам'ятаю і зараз, крізь роки, перші труднощі, гарний наш клас, і веселі, цікаві уроки. Як же швидко пролинув той час. Ви ж як фея, і добра, і мила, усміхались лагідно нас. Як же щиро усіх нас любили. Як же завжди хвалили батькам. У багатьох з нас мами були набагато старші. Вони навіть інколи їй сумку допомагали нести. А я жила в другому кінці села. Звичайні уроки з часу. Що то за пан прийшов? Я його не пізнала. Далі, Люда Струх, теж не пізнала, хоч я її деколи в церкві бачу. Ви змінилися, звичайно, що роки ви своє, а ви бачите, ви згадуєте, що 40 років, а мені треба згадати, що було 50 років тому, у далекому 68-му році. От якщо ти, Галя, почала казати, що ваші мами були, мабуть, старші за мене, бо я була юна ще тоді. І пам'ятаю такий випадок, треба було на гастинці скласти вас. Вас було дуже багато, 21. 23, так. Сонце вийде, сонце. І світить, якраз два вікна були, дошка і два вікна. І якраз на дошку. Це дитя, очі дитя. І теж, ну, було недобре, ну, так бачите, є штори, є. Чулі, а від України нагороджений медаллю Макарика. Зараз він на заслуженому відпочинку займається літературною творчістю. Написав книгу «Спогаді». Це говорив мені мій директор. Він сказав, що він йому переслав. Він видав книгу «Спогаді». Так що, щоб ви, ну, будемо знати, що десь є така книга. От я візьму директора, бо то він навіть недавно сказав, що він йому переслав. Хвилини радості і печалі. Оце «Добрий день, Карпати», «Миколаївський кобзарик», де він багато писав про вірші, про свою першу вчительку Ніну Миколаївну Шевченко. Вона правнучка Шевченка і була його вчителькою. І ось ця книга про Голодомор, Володимир Павла і моя свіча. Нас є теж. А я каже боси. І каже, я з усієї сили перескочив, переступив через ту доріжку і дійшов до того директора. Ну такий він був. Ну, своєрідна така людина, оригінальна. Я рідна. Ну, мідний був, бо швидкий вечасів. Тоді багато таких бачив. Він добрий і простий, а в душі він золотий. Він нам знання свої по краплі віддавав, а в навчанні спуску не давав. Ми, випускники, ми вклоняємось низько. До нашої душі він завжди був близько. Він помічався і розумів. От тому завчасно так посидів. Я не помилюсь, якщо скажу, що Василь Лук'янович – один з кращих вчителів фізики не лише в Волині, а й усієї України. Вчитель методист, відмінник освіти України. Ще нашого навчання працював організатором позакласної виховної роботи. Це йому ми завдячували цікавим і змістовним дозвіллям. Тоді мені здавалося, що наші свята, вечори тематичні відбуваються якось самі по собі. Але тепер я знаю, яка копітка організаторська робота їм передувала. Семен Іларіонович – вчитель вищої категорії, відмінник освіти України. Ганна Корнієвна, крім навчання, допомагала мені складати виступи на мітингах чи урочистих лінійках до знаменних дат від імені піонерської, комсомольської організації. Бувало, скажу піонерожата, підготуй виступ. А про що там говорити? Думай сама. Добре, що така англійська. І шубка англійська. Ну, Ліда Іванівна бездоганно знала свій предмет, могла зацікавити або заставити працювати навіть великих лідерів. Я не раз думала попрохати вас, Ліда Іванівна, і ви так зверталися нібито до батьків району,
щоб допомогли зі землі. Зацікавлено діляться новинами. Через 20 років на бігу вітаються і кажуть, треба якось зібратися, і розбігається, так і не домовившись про зустріч. Через 30 років майже щиро кажуть, чудово виглядаєш, і тут же починають розмову про онуків. Через 40 років широко розкривають очі і у відповідь на привітання запитують, а ти хто? Гордиться наша школа своїми випускниками. Роки летять, але... Діти проходять медогляд. І ми проходили медогляд у Кам'янка-Шильській райлікарні. Так чим же їхали ми туди? Хто пам'ятає? Машиною наверху. Будка ми їхали по своїй машині на кузові, на прицепці. І дороги не було, тільки другий клас. Машину, шосе. Тільки землі, тільки у першому класі на кожній парті стояло заглибині. Яку пісню ми розучували в першому класі? Ось і школа, ось і клас. І давно чекає нас. Ми прийшли всі сюди. По вірші, а пісні? А пісні? Ой, ну на рибичку, ну на рибичку. Так, а ще? У бабусі були дорогі траси, лишки доріжки, шляхи і путівні. Ви, сестри і брати, у навчальному класу, хоч ви не рідні між собою в житті. До слова запрошуємо вчителя української мови та літератури, автор пісень «Ніна» та школи «Кам'янська школа» Дрозника Тимея Гарріоновича. Велике спасибі нашим випускникам, особливо Лені Іванівні, яка знайшла слова для кожного з нас. Велике вам дякую. Ну, а зараз трошки кілька хвилин гумору, якщо вас я не втомлю, я то багато хочу вам сказати, але ну, кілька. Павло Козовий. Чоловічий характер. Нам, мужчинам, дорікають, їдучи в трамваї, що, мовляв, жінкам ніколи ми місць не вступаємо, бо, мовляв, є ще мужчини, некультурні, груді. Треба в цьому розібратись, громадяни любі. Якось їхав я в трамваї. Печальне турбує нікого.
саме ось так розділили радість цієї зустрічі. І візьміть невеличкий сувенір на пам'яті від нас відпускників. Щось там організується так, як воно було. Дякую вам щиро. І дай Бог, щоб ми зустрілися і через 45 років, і через 50, і далі аж 100 років. Дякую, доброго здоров'я. Ну, як за нової зустрічі, і прошу до фото. Так, сфотографуємося всі. А я ще він пенсіонер. Я дуже вдячна вам, діти, випускники, і вчителі. Бо всі ви випускники, тепер я прийду в школу, тобто всі вчителі – це наші випускники. Ну, мило подивитися. Слухайте, ви нас, нам забрали 40 років. Стали такі молоді, придивляться, що вже вдовжимо 80. Неправда, неправда. Ви наговорюєте. Ви не міняєте. Так, наговорюєте. За такий теплий прийом нас, як казала Тетяна Олександровна, Катерина Миколаївна, пенсіонерів. Вернулися точками назад, як випускники були. А ще хочу вам нагадати, може ви не пам'ятаєте того, що забули, хочу нагадати ваш випускник. Дивіться, які погані всі випускники, одіти, взуті, все. А ви пам'ятаєте своїх дівчата плаття в горошок?